Галина Войцеховська, завідуюча відділом соціокультурної діяльності Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Популяризує читання через різноманітні заходи, як в бібліотеці, так і за її межами. Забезпечує координацію планування та проведення заходів, що відбуваються у рамках загальнобібліотечних та регіональних ініціатив, акцій, проєктів, таких як «Візит розради», «Територія творчого спілкування». Креативна мрія реалізувати власний проєкт з краєзнавчого туризму – фестивальна сторона. Захоплюється поезією, театром, писанкарством, дизайном одягу. Вважає, що творче начало – головне в людині. Віра Марущак – голова Миколаївської обласної організації Національної спілки письменників України. Почала писати ще зі шкільних років. Перша книжка вийшла 2002 року, а з 2006-го – член спілки письменників України. У 2018 році обрана головою спілки. Захоплюється літературою. Девіз – бути завжди оптимістом. Мріє, щоб побільше дітей були читаючими, бо якщо вони будуть читаючими, то будуть знаючими, а якщо будуть знаючими, то будуть успішними. Пані Віра вважає, що книжки – це ріки, по яким тече життя. Отже, доброго ранку. Доброго. А як у вас настрій, як у вас справи? Дуже гарний настрій, прекрасна погода, прекрасний день. І я так розумію, що в принципі ви вже готові з самого ранку згадувати пана Дмитра. А ще я взагалі думаю, що не тільки згадувати сьогодні, ну, людину потрібно пам'ятати завжди, так? Сьогодні ввечері відбудеться літературний вечір, літературно-музичний вечір про свята. Розкажіть детально про нього. І, до речі, ось назва. Назва цього вечора. Музика поезії над рікою життя. Так, і чомусь ось девіз життя пані Віри, якось воно ось збігається. Перегукується, так? Перегукується. Ну, це слова Дмитра Креміня. Назву ми нашого вечора взяли саме таку. І не випадково цей захід проходить 21 серпня, тому що це день народження Дмитра Дмитровича. І сьогодні ми якби запрошуємо всіх миколаївців згадати цього непересічного особистість поета, генія сучасності. Ми наш захід проводимо Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека разом з нашою організацією спілки письменників Миколаївської України і також із родиною Тарасом Кременєм, Ольгою Іванівною. Я так розумію, що вони якраз були за, щоб згадати саме в день народження. Ми будемо говорити не стільки про, скажімо, його поезію, а взагалі хочемо показати на нашому заході багатогранність особистості. Тобто такий портрет людини. Так, по деяким, так можна мовити, напрямкам. У нас будуть гості, це його представники творчої інтелігенції, його друзі, соратники, які його знали і яким є що згадати, що сказати. Наприклад, ми будемо говорити, звичайно, про його письменницьку творчу діяльність, так? От Віра Іванівна розкаже. До речі, його, ми чекаємо, що пані так, Віра і нашим слухачам та глядачам теж зазначила, за що В'ячеслав саме пам'ятає пане Дмитро. Письменники. Також один із напрямків, наприклад, може не дуже відомий нашим миколаївцям, це його десь пісенна діяльність, адже він у творчій співпраці з нашими композиторами створює більше 200 пісень. Його журналістський талант, його журналістське покликання, адже з першого, так, перекладацька діяльність, з першого номеру газети «Рідне Прибуче», скільки він працював багато років. Тобто є такі напрямки, які дійсно хочеться розкрити, розказати ще раз і згадати саме сьогодні. Ми впевнені, що це буде цікаво миколаївцям. Крім того, в рамках заходу ми будемо показувати і відеоматеріали, і фотографії, які, можливо, десь хтось не знає, які рідкісні і так далі. Будуть матеріали, деякі матеріали взяті із книги, яка вийшла минулого року, «Небесне і земне», це восьмий том такої серії видань, «Обдарований мудрістю», яка присвячена була саме Дмитру Дмитровичу. Тож цікаво буде і розкрити в такому ракурсі, саме з цієї книги, з якому збірника видання, який дуже повний, там більше 60 авторів, які написали свої спогади про Дмитра Дмитровича. А як ви вважаєте, для кого цей захід буде цікавий?
дуже широка аудиторія. Тому що вчитися ніколи не пізно, як сказала Віра Іванівна, а вчитися у видатних особистостей на їхньому творчому шляху, бо ми можемо говорити про творчий, про життєвий шлях. Це дуже корисно, як молоді, так і просто згадати старшому поколінню, бо це десь їхня частка їхньої душі, їхньої те, чим вони жили, як вони спілкувалися. Він дуже був щирою людиною, дуже відвертою, дуже відкритою завжди. Скільки презентацій, заходів було проведено в бібліотеках, ну я маю на увазі, як говорю про бібліотеки, так? Тому це... Людина завжди відгукувалася, так, якщо так, була так, можливість так. Щось розповісти і чомусь навчити інших. Пані Віро, я так розумію, що вам теж є що додати про пана Дмитра? Звичайно, тому що коли не стало Дмитра Дмитровича, мені здається, що Україна вся здригнулася від цієї новини, дуже сумною, від самих Карпат до Чорного моря. Тому що справді це була людина, яка створювала позитивний імідж. Позитивний імідж не тільки миколаївця, позитивний імідж українця, позитивний імідж нашої України. Тому що це неординарна особистість, особистість, яка вела за собою, яка показувала, яким повинен бути саме українець, саме патріот. І мені здається, що це втрата не тільки для України, це втрата для цього світу, тому що, як ми вже говорили, про те, що він був перекладачем і що його перекладали на інші мови світу. Ви знаєте, рік тому у нашої колеги Галини Щерби була програма «Арт-простір» якраз з паном Дмитром Креміним. І там є його думки. Я хочу, щоб ми зараз всі разом з вами їх і почули, і подивились. Не дає саме поезія, саме мистецтво людині перестати бути людиною. Я зараз вже вийшов новий цивілізаційний рівень. Українські романи почали екранізуватися. 19 серпня, це ж починалися святкові дні, і Спас, і ось ось близько день народження. Всі історичні події підпадають на день мого народження. Мені допомагає моя сім'я. По-перше, Бог мені послав у дарунок таку дружину, як Оля. Ми з нею у шлюбі вже більше 40 років. Наш син Тарас, я вважаю, що він показав зразок успішності в нашій недоладній часто, якійсь такій розхитаній державі. Звичайно, дружина мене надихає і на вірші. І ми от спільно їздимо і на її батьківщину, і на нашу батьківщину, і в Карпати, і на Десну, і взагалі до Києва, інші, до Одеси, Господи. От. Все життя ми разом, і ми не набридли одне одному, розумієте, ось у чому суть. Звичайно, це тільки інформаційний привід, що мені 65 років, але суть ж не тільки в тому, що мені років 65, а в тому, що я пройшов, що я зробив. Так, я думаю, що ось ці слова якраз вони відгукнуться в душі кожного, тому що тут, в принципі, сказано все. Тут сказано і про те, як він ставився до своєї родини, зокрема до свого сина, своєї дружини, до мистецтва. І так, начебто, людина звичайна, скільки всього хотіла донести і скільки всього донесла. Дмитро Дмитрович – це особистість багатогранна і талановита. І ось таке враження складається, що за що б він не взявся, в нього все виходило просто геніально. Тому що він просто взірець високої інтелектуальності, людини інтелігентної, високодуховної, людини, яка мала енциклопедичні знання, з якого приводу до нього не звернувся, з якого питання не звернувся. Я була просто вражена, настільки не тільки відгукається, енциклопедично відповідає на будь-яке запитання. Тобто у нього настільки широкий... Я взагалі дивувалася, Господи, як можна стільки пам'ятати, розумієте? Десь на якийсь час щось пам'ятаєш, потім щось забувається.
А в нього оця пам'ять була просто феноменальною. І навіть я колись намагалася з ним посперечатися з приводу якогось письменника. Я сказала, що він народжений в Польщі, а він каже, ну так просто кинув Австрія. І я перевірила себе. Дійсно, я була, дійсно, Австрія, справді я була не права. Розумієте, ось ці знання настільки глибокі, при тому я не говорю про те, що це тільки література, це мистецтво. Він свого часу навчався художній майстерності. Він дуже добре дружив з нашими художниками і знав з глибини, тому що він вивчав цю дисципліну. Окрім того, якщо звучала якась музика, він завжди просто може назвати, хто написав цю музику, хто був першим виконавцем. Тобто настільки широкий ось такий. Знаєте, якраз ось тут є дійсно на що рівнятися наші сучасні молоді, тому що зараз без додаткових додатків, я вже тавтологію так без гаджетів, вони не зможуть нічого знайти. А тут, коли людина сама це все пам'ятає, це на вагу золота. Ви знаєте, ми готувалися до цього заходу. Звичайно, бібліотека готує виставку. Так? Виставку дуже обширну, експозицію книжкову, де представлена не тільки його, да, твори, а й про нього. І я хочу сказати, що у нас в бібліотеці лише назв джерел більше 2000, де є в періодичних виданнях, да, про нього чи його статті. Тобто, скільки напрямок, дуже широкий, як ви сказали, це і мистецтво, це взагалі так. І от нещодавно в цьому році вийшов бібліографічний показчик про, так, Дмитра Кременя. В нього більше 400 сторінок, от видала наша бібліотека. Тобто, дійсно, ми мусимо і сьогодні не лише згадувати Дмитра Дмитровича, а намагатися зрозуміти, і це настільки дійсно непересічна особистість, багатогранна, що мені здається, що довгий час ми будемо вивчати не лише його творчість, а й його взагалі шлях. Тому що, от я говорю, Віра Іванівна настільки енциклопедична, настільки його знання. Коли читаєш його вірші, ну вже багато хто звертав на це увагу, неможливо, розумієте, потім ти звертаєшся до енциклопедії, потім він тебе заставляє якимсь чином розширити свій кругозір, ще подумати. Це великий талант. Ну так, це було не просто, коли ти читаєш, а гарно. Так. Але там дійсно змушувало задуматися, як ви сказали, так, звернутися чи то до енциклопедії, якщо не зрозумілі слова, так, спонукає до вивчення чогось нового. Я хочу ще звернути увагу, що ті гості, які прийдуть до нас в бібліотеку, зможуть побачити деякі періодичні видання статті з 70-х років, де вміщені його твори і про нього, так як у нас в бібліотеці, ну, найбільший фонд, так, періодичних видань, ну і його творів взагалі. І хочу ще сказати, що дякуємо родині, яка також до експозиції принесла деякі речі з особистого архіву, деякі рукописи Дмитра Дмитровича. Якщо все ж таки ми зараз заговорили за саму творчість, то пропоную ще прослухати вірш. Я над цим зовсім не думав, а воно прийшло через 30, через 40, через 50 озвешся ти мені. Дикий мед, і здавна зветься верес, вересневі наші ночі й дні. Ще не осінь, але вже й не літо, паутинки срібної струна, а повінця Господи налито нам було і меду, і вина. Був нас медовий спас яблучний, буде оспіння Пресвятої Діви Богородиці. Чим ми живемо? Це жінка в полум'ї волосся. Цю жінку в полум'ї волосся мені пізнати довелось. Такі образи виринають. Аби у світло розлилося причисте золото волось, я не засну і вже до ранку ніхто з асфальту не зітре і кабулчків в її морзянку, і чорну крапку, і тире. Так, скажіть, будь ласка, чи впізнали ви цей вірш, чи він був для вас новий? Тому що ми розуміємо, що всі все вірші, прочитати… Вірші, які я чула від Дмитра, вони звучать в мені, я не можу іншим голосом його чути. Я читаю, і я чую його голос. Він був попередником, головою спілки письменників переді мною, після нього обрано було мене.
але за його головування було найбільше прийнято членів спілки, саме молодих, на молодь він звертав увагу. І як мухи на мед зліталися до нього на спілкування з цією людиною, тому що він завжди був цікавим не тільки для молоді, для будь-якого, будь-якої людини. І мені не хочеться, щоб ім'я Дмитра Дмитровича забувалося у нашому місті. І тому спілка, наша спілка письменників вже вирішила про те, що треба установити меморіальну дошку на, саме на там, де була наша спілка і де він працював. Можете ви бачити приміщення? Да, Нікольська, 44-42. Рідне прибужжя там було і наша спілка. Ми також плануємо проводити літературні читання для того, щоб молодь не забувала це ім'я, щоб знала ці вірші. Ми будемо проводити разом з дитячим фондом, вже є домовленість про це, і з народним рухом, для того, щоб приходили діти, студенти, читали. Ми подбаємо про те, щоб можна було якось цих дітей нагородити. Ми хочемо також провести разом, можливо, з бібліотекою, вже ми говорили про те, що буде презентація книжки «Обдаровані мудростю». Дякуючи Геращенкам, ми маємо таку книжку і творчому колективу, який працював над цією книжкою. Там більше 60 авторів, які знали і які любили, поважали Дмитра Дмитровича і які дружили з ним. Тобто, я думаю, що це буде дуже така цікава презентація і викличе цікавість наших співмешканців. Ви знаєте, ми маємо ще один вірш пана Дмитра, який він також задекламував ще рік тому у програмі «Артпростір», тому пропонуємо ще насолодитися його створенням. Гадяцький полковник, а чи з Умані сотник, це історія сама. Літописи наші не придумані, але інших, Господи, нема. І не в нас п'ємонти і вермонти, захлеснула нас кривава твань от часів залізняка і гонти, от часів лихих четвертувань меншиков. Батурин, чорні жерла, ти гармат, що п'яні без вина. І співати мало, ще не вмерла, і радіти мало, що не вмерла. Треба жити, щоб жила вона. Я думаю, що це привід сьогодні зазирнути якраз не тільки до бібліотеки. Пропоную нагадати вам, коли і о котрій відбудеться. О 15:00 сьогодні відбудеться вечір «Музика, поезія над рікою життя», де ми будемо говорити про Дмитра Дмитровича. Тож запрошуємо усіх, вхід вільний. Так, що не просто зазирнути на цей вечір, а ще зазирнути до інтернету і пошукати ось цю програму «Артпростір». Я думаю, що у вас залишаться приємні, теплі спогади.